з України. Новини на відкритому. У студії Вікторія Вахрушина. 261-й день війни Росії в Україні. Про ще один крок до нашої перемоги дивіться далі у випуску. Усю ніч рашисти накривали Нікопольський район. Як зазвичай, під ворожим ударом опинились три громади – Марганецька, Нікопольська та Мирівська. Російська орда туди запустила понад півсотні снарядів з градів та важкої артилерії. В Марганецькій громаді внаслідок обстрілу зайнявся приватний житловий будинок. До ліквідації пожежі у нас були залучені 9 рятувальників та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Також ворожими снарядами були пошкоджені коледж та житло. З людей, на щастя, ніхто не постраждав. 11 листопада на Дніпропетровщині вимкнуть світло. Про це повідомляють в ДТЕК Дніпровські електромережі. Енергетична тривога по області із 15-ї. Графік відключен на сайті компанії ДТЕК. Чи готова Дніпропетровщина пережити цю воєнну зиму? Чи достатньо резерву, аби у разі атак на критичну та енергетичну інфраструктуру підтримувати життєдіяльність міст та сіл? Про прийдешню зиму йшлося на засіданні Ради оборони області. Говорили, що вже зроблено і що ще необхідно встигнути. На сьогодні понад 90% громад повністю з теплом. Решту обіцяють обігріти не пізніше початку наступного тижня. На випадок блекауту лікарні забезпечені генераторами, підготовлені пункти обігріву, б'ють свердловини з водою та роблять запаси стратегічних матеріалів. Область до можливих блекаутів готова. ДТЕК, Дніпропетровськгаз, Криворізьгаз. Все пропрацьовано. Тому ми всі розуміємо, що це буде одна з найскладніших зим, найскладніший опалювальний сезон за всі 30 років незалежності, але можна засвідчити всіх, що ми готові до надзвичайних ситуацій. Здається, ніколи так завзято не готували сани влітку електрики та газовики. Розповідають, ремонтували мережі, робили аварійні запаси матеріалів та збільшили кількість ремонтних бригад. Аби стабілізувати енергосистему, запровадили режим тотальної економії. Енергетики вдячні відповідальним підприємцям. Порядку 30-35% завдяки підприємцям нам вдалося заощаджити тих необхідних об'ємів. І це, якщо перерахувати на будинки або на помешкання, це десь близько 2-2,5 тисяч будинків могли би бути відключені в цей період, якби підприємці не знизили своє споживання. Росіяни як на долоні. Дніпровські волонтери передали бійцям ЗСУ розвідувальний дрон. Кошти зібрали на благодійному ярмарку. Там покупцям пропонували сувенірні танки, годинники, брелоки. І все це з відстріляних гільз. Дніпряни так надихнулися лотами, розповідають організатори, що не помітили, як зібрали майже 130 тисяч гривень. На ці гроші і придбали бойову пташку. Як передавали та куди полетить безпілотник, Анастасія Вільхова розповість. 100 тисяч на благо. Такий найбільший донат на «Мавік» від пана Дениса. Він – власник підприємства пакувальних матеріалів. Благодійність чоловік практикує не вперше. Під час війни на потреби військових передав уже понад 1 мільйон гривень. Ми завдяки нашим Збройним силам та завдяки українській добровольчій армії якось можемо і працювати. Я вважаю, що на сьогодні кожен бізнес повинен, який працює, по можливості допомагати. Тому не став я осторонь цього стояти і по можливості я допомагаю завжди, тому задонатив цю суму. Задонатив на дрон і центр збору крові «Біофарма Плазма». Люди, які здавали плазму, свою винагороду у 300 гривень перераховували у благодійний фонд «Центр допомоги переселенцям та армії». Люди приходять до нашого центру на донацію плазми, здають плазму безкоштовно. А ті гроші, які повинні були отримати за свою донацію, вони перераховують на рахунок благодійного фонду на потреби ЗСУ. І от завдяки цим донорам у нас назбиралася сума 11 тисяч гривень. На виручені кошти фонд придбав квадрокоптер DJI Mavic 3. За словами волонтерів, він простий у використанні, може піднятися на 6 кілометрів та триматися в повітрі до 46 хвилин. Вірогідність втратити саме цей квадрокоптер при втраті зв'язку з супутниками менше. Тому він
я думаю, довше нам послужить, ніж будь-який інший квадрокоптер. Ну, технічні характеристики саме такі у нього, що ним легше управляти і він краще працює саме при втраті зв'язку з супутниками. Квадрокоптер стане у пригоді на Бахмутському напрямку. Це нині чи не найгарячіший фронт для наших військових. Ми провели дуже потужну таку ярмарку, знайшли донаторів, які здонатили такі потужні суми. І сьогодні ми передаємо на Донецький напрямок одній з військових частин цю пташку, яку чекаємо якомога швидше повернення додому. Вважаємо, щоб цей мавік боронив кордони Дніпропетровщини та Донецької області, і прикривав небо і захищав хлопців. До сучасного дрона передали спеціальні акумулятори та картки пам'яті. Поклали невеликі сувеніри. Їх власноруч виготовили діти однієї зі шкіл Дніпра. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Згоріло вщент. Цієї ночі в Таричанці горів гараж з автомобілем всередині. На місці вогнеборці з'ясували, на території приватного будинку зайнявся двоповерховий гаражний бокс. Менш ніж за 2 години пожежу вдалося загасити. Вогнем знищено покрівлю гаражу, майно та автівку. Також пошкоджені конструкції приміщення. На щастя, обійшлося без постраждалих. І ще одна пожежа цього разу в Новокудацькому районі Дніпра. Там загорілась веранда у приватному будинку. Пожежу ліквідували більш ніж за годину. За цей час полум'я знищило домашнє майно, пошкодило газовий котел та вхідні двері оселі. На щастя, загиблих та постраждалих немає. За даними ДСНС області, з початку року на Дніпропетровщині виникло понад 7 тисяч пожеж, з них більш ніж 1700 у житловому секторі. У вересні сталося 153 пожежі, а у жовтні – понад 180. Розвага для дітлахів та спокій для дорослих. У Дніпрі оновлюють дитячі та спортивні майданчики. Перш за все, взялися за ті, які потребували негайного ремонту. Для цього інспектори провели ретельну ревізію, аби виявити та усунути усі недоліки. Окрім цього, на кожному майданчику ремонтники розмістили наліпки з QR-кодом. За допомогою нього мешканці можуть подати заявку на ремонт. Один із таких майданчиків уже оновлюють на вулиці Максима Дія. Ми робимо заміну дефектних елементів. Наприклад, ми замінюємо всі сидіння, які дефектні, ми замінюємо підшипники там на гойдалці та на каруселі. На пісочниці ми замінюємо сидіння та завозимо новий пісок, якого тут вже недостатньо. Гойдалка-метелик, якої зовсім не було, ми ставимо нову. Ми ставимо на каруселі, замінюємо на каруселі всі дерев'яні елементи, тому що вони вже ними не можна користуватися. До кінця року ми плануємо відремонтувати 42 майданчики. 42 майданчики. На наступний рік ми плануємо близько 80, тобто будемо збільшувати об'єм для ремонту дуже великий, тому ми формуємо чергу. Радіють таким змінами місцеві, особливо ті, які мають дітей. Кажуть, тепер відпускати малечу бавитися на майданчику буде спокійніше, адже всі аварійні конструкції замінять. Дітей було тут, ну вам не сказати, у нас великий район такий. От. І самі мешканці там то підкручували, то підкрашували. А тоді вже ж воно вийшло з строю, тому що люба людина, як і все виходить з строю. Тепер ми дуже раді, що площадка приобретет свій ізначальний внешній вид. І можна буде спокійно приходити гуляти з дітками. Я думаю, що площадка діткам дуже подобається. На цьому в мене все. Після новин дізнавайтесь про погоду. Більше читайте на нашому сайті, сюжети на YouTube. Пам'ятаймо, яку ціну щодня ми платимо за нашу свободу. Бережіть себе і рідних. Слава нашим героям. Слава Україні!